14 жовтня у Києві президент України Володимир Зеленський вручив бойові прапори підрозділам сил територіальної оборони Збройних сил України, які беруть участь у бойових діях. Бойовий прапор від президента України отримала і 118-та бригада територіальної оборони Черкаської області. Від Верховного головнокомандувача Збройних сил України прийняв бойовий прапор командир нашої бригади полковник Анатолій Стуженко, а згодом стяг презентували особовому складу бригади. Бойовий прапор вручається військовим частинам, які беруть участь у бойових діях та зберігається в особливому місці.